Яцько – кондитер. Після пологів, аби схуднути, захопилася правильним харчуванням. Ксенія любить готувати і після вебінару «Корову десерти» вирішила зайнятися цією сферою. Дівчина створює корисні смаколики і залюбки ділиться рецептами з іншими. Доброго ранку вам. Трошки ми не у звичній обстановці, як зазвичай. Так, зазвичай ми за столиком готуємо, але в нас вже є готовий так, десерт, готовий продукт. Він з гарбуза. Я розкажу вже, що він з гарбуза, щоб не думали, що то, можливо, якийсь апельсин чи що. Він з такого, звичайно, осіннього овочу. Так, да, добре утро. У нас десерт мусовий, я його називаю. В ньому состоїть тиква. 300 грамм, желатина 3 чайные ложки, любая молочка подойдет, 120 граммов это может быть, молоко, йогурт натуральный. Ну и для сладости, если тыква не сильно сладкая, можно добавить меду. Ну вот сегодня поговорим про такой королевича, так я бы сказала, осень, гарбуз. Скільки у нього властивостей взагалі? Про корисні властивості. От розкажіть трохи, бо я знаю, ви займаєтесь правильним харчуванням. От в чому гарна властивість от на організм саме гарбуза? Гарбуз очень, гарбуз, тиква очень полезний овощ. В ньому дуже багато вітамінів, мікроелементів. Он даже полезнее для зрения, чем морковь. Мы думали, что вот морковь очень полезная, но вот в тыкве... Значит, не те я хризла зранку. Коли їла морковь, думали про зір, треба було взяти гарбуза, так собі нарізати і поїсти. Да, и очень полезна не только мякоть арбуза, но и тыквы, но и семечки тыквенные. А также тыква очень низкокалорийный овощ. Поэтому для тех, кто худеет, рекомендую его употреблять. 200-300 грамм в день его достаточно, чтобы получить максимум витаминов. І бути здоровим і стройним. Слухайте, ну давайте поговоримо трохи про готування цього овочу, тому що в нього є свій запах, є свій смак, і часто, от, наприклад, діти, які ну, батьки хочуть їх наготувати, так корисним дати всі вітаміни, діти не хочуть його їсти, бо цей запах, я і сама себе пам'ятаю, це зараз виросла, то я його можу їсти спокійно, мені навіть подобається. А раніше я не могла їсти через запах оцей, тому що мені, ну, якийсь такий овоч, як трава, знаєте, ну дитина, ну як їй дати, да, подати? От розкажіть, як приготувати, можливо, прибрати оці от, ну, які недоліки, можна сказати. Вообще идеальный вариант это либо запечь тыкву, либо протушить. Даже еще больше раскрывается полезных веществ после термообработки тыквы. Чтобы убрать ненужный, неприятный запах или вкус, можно добавить меда при тушении, либо с другими фруктами, например, с яблоком, с грушей, с айвой очень вкусно. И тогда вообще идеально, очень вкусно получается. То есть можно что-то себе додати так, чтобы покращити его смак. А при термічній обробці, чи сильно вбиваються властивості вітаміни? Чи все ж залишається? Наоборот, вот как раз в тыкве еще больше раскрывается, скажем так, букет витаминов, которые в ней содержатся, так что ее лучше даже обработать. Давайте ми з вами поговоримо про те, як ви готували цей десерт, як саме, яка технологія, як же ж його вдома приготувати, бо рецепт, я думаю, вже бачили всі, показали наші режисери, а от як його приготувати? Тыкву ми запікаємо 30 минут при температурі 200 градусів. Пюрируем в блендере. Далее берем нашу молочку, добавляем туда желатин, оставляем на пару минут набухнуть. И потом ставим на огонь, не доводя до кипения, чтобы желатин хорошо растворился. Туда добавляем мед, можно добавить корицу, специи, гвоздику, ваниль, кто уже что любит. Соединяем все это еще раз в блендере и по формочкам заливаем, отправляем в холодильник застывать. У меня вот тыква есть. Также я использовала еще две королевы осени. Это груша у нас и айва. Можно слоями делать, отправить один слой застывать в холодильник, добавить второй. Айва даст кислинку, так вкусно будет. Груша – сладость. Які рецепти? Ну, дійсно, дуже смачний вигляд мають ці десерти. Я думаю, всі будуть його куштувати і ввечері, і діти, і дорослі. Так? Скільки їх можна вживати взагалі от, в таких порціях? Він дуже низькокалорійний, виходить, в 100 грамах где-то не більше 100 калорій. Тому, якщо перекусити, можна навіть два з'їсти.
Тобто, дівчата, можна собі два дозволити точно десерти сьогодні. Отже, а розкажіть, як вибирати гарбуз? От на що звертати увагу? Тому що, я думаю, ви теж перед тим, як взяти, ви все ж дивились на якісь критерії. От поділіться із нашими глядачами, як же ж правильно вибрати його? Тикву лучше выбирать средних размеров. Большая и маленькая, они могут быть либо перезревшие, либо недозревшие. Цвет у нее должен быть тоже насыщенный, но, опять же, чтобы она была не перезревшая, иначе она будет сильно волокнистая. Вот средний размер, яркий цвет, она будет сладкая. Тыквы очень много видов, тут уже выбирать надо на свой вкус. Тобто вже на себе так якось орієнтуватися, що більше подобається. А от ви нам принесли такий солодкий так, варіант, як можна приготувати. А от можливо якийсь солоний, чи є якийсь у вас варіант, от як її, от хто не любить дуже солодкий, от як його приготувати ще гарбуз? Соленый, честно говоря, не готовила, с кашей готовила. И вот люблю запекать с айвой, с яблоками или тушить с медом. Сливок можно добавить, кстати, очень вкусно получается, если тушить. Это больше по-солоденькому, да, так? Да, больше по-солоденькому. Треба буде подивитися, можливо, є якісь рецепти такі солоні, тому що там багато всього цікавого. А от каша, так? От, я думаю, всі знають, це такий типовий рецепт, така гарбузова каша, те, що люблять. А от як її правильно приготувати, щоб вона не була важкою, можливо, для організму? Бо там же ж і рис іде, і різні крупи, от розкажіть. Также мы, в принципе, тыкву обрабатываем, тушим, можно, опять же, добавить сливок, чтобы вкуснее было, меда, потушить, и ее можно либо на терке натереть, если это для деток, либо мелко порезать. И отвариваем кашу, можно рис, можно не только рис, можно и манку, кто что любит, опять же, и перемешиваем. Вот так она просто готовится. Просто и смачно. Запам'ятайте, подивіться ще раз на цей десертик, подивіться на його красу. Зараз прошу наших режисерів вивести рецепт на ваші екрани, щоб ви запам'ятали, як приготувати. І спробуйте сьогодні поекспериментувати, зробити таку смакоту собі на вечерю. Ось, дивіться, яка краса. Ну, дійсно, воно виглядає дуже смачно. І то, як я полюбляю тикву, я навіть я не знаю, я, можливо, сьогодні і спробую зробити таку страву собі, якщо встигну. Ось, дивіться, запам'ятовуйте рецепт, давайте ще раз проговоримо. Це гарбуз 300 грам, так, треба. Желатину 3 чайні ложки, молочний продукт будь-який, який вам до вподоби, 120 грамів, і кориця або мед за смаком, що ви більше полюбляєте, щоб було смачно. Дякую вам, як завжди, зі смачними рецептами, зі смаколиками приходите, ділитеся з нами. Ксенія Яцько, засновниця домашньої кондитерської корисних десертів, була сьогодні у нас в гостях. Дякуємо вам.